Данія разом з Нідерландами передасть Україні 14 танків Леопард 2 Про це оголосив міністр закордонних справ Данії Ларс Льокерасмусен. Йдеться про велику пожертву данської сторони в рамках спільного з Нідерландами проєкту. Ми передаємо Україні 14 танків Леопард 2 Це дуже значний внесок, який йде на додачу до вже анонсованих нами до 100 вживаних машин Леопард 1 зазначив міністр. Міністр оборони Данії Троальслун. Сандпоульсен також додав, що танки будуть доставлені в Україну на початку 2024 року. Також Данія прагне до кінця 2023 року передати Україні щонайменше 80 танків «Леопард-1». А вже до кінця місяця в Україну прибуде 6 танків «Леопард-2» від Іспанії.